суддя Миколаївського апеляційного суду взяв самовідвід у справі одеського патрульного поліцейського Михайла Кривокоритова. На трасі Н-24 зіткнулися два автомобілі, загинула людина. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Суддя Миколаївського апеляційного суду взяв самовідвід у справі одеського патрульного поліцейського Михайла Кривокоритова. Головуючий суддя Микола Міняйло брав участь у розгляді справи у першій інстанції. Відповідно до закону, не може бути у складі суддівської колегії при розгляді апеляційної скарги. Керуючись статтею 75-81-406 КПК «Україна», апеляційний суд постановив заявлений суддею Миколаївського апеляційного суду Міняйло самовідвід відбувся у розгляді апеляційної скарги захисників Степаняна, Петунця в інтересах підозрюваного Кривокоритова на ухвалу слідчого судді Заводського районного суду міста Миколаєва від 10 жовтня 2019 року задовольнити. Матеріали кримінального провадження передати на повторний розподіл для визначення колегії суддів. Ухвала набирає законні сили з моменту її проголошення і оскарження в касаційному порядку не підлягає. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня 2019 року поліцейські патрулі затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насиллі над людьми, аби отримати покази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Підозрюваному Михайлу Кривокоритову обрано запобіжний захід тримання під вартою у Миколаївському СІЗО на 60 діб з правом внесення застави у розмірі 414 тисяч гривень. На Миколаївщині вночі на трасі Н-24 зіткнулися два автомобілі, загинула людина. Ще семеро дістали травм, їх доставили до Южноукраїнської міської лікарні. Про їх стан телефоном розповіла заступниця головного лікаря Віра Шикерська. Всього постраждалих восьмеро. Один – це летальний випадок, я про це нічого сказати не можу. А сім постраждалих були доставлені до нас в лікарню міста Южноукраїнськ. Чотирьох оглянули амбулаторно та відпустили додому за місцем проживання на лікування. А трьох госпіталізували. Два з них в реанімації у відділенні інтенсивної терапії і анестезіології. Зі скелетними травмами важкими. Стан їх стабільно важкий. Третій – в хірургії. З тупою травмою хребта. Стан його середнього ступеня тяжкості. Вчора ввечері на автодорозі Благовіщенський Миколаїв в Робузинському районі Миколаївської області відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів – мікроавтобусу «Мерседес Віто» і автомобілі «Фіат». Внаслідок зіткнення транспортних засобів травмувань зазнали восьмеро громадян, а пасажир автомобіля «Фіат» загинув на місці події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило загибель людини. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Наразі призначено проведення відповідних експертиз. Усі обставини автоаварії, а також її причини встановлюються. Внаслідок автопригоди загинув 42-річний пасажир «Фіату», а 61-річна водій та 54-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. Також зазнали травмувань 47-річний водій та 5 пасажирів «Мерседес» віком від 24 до 72 років. 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді навчання резервістів перейшли в активну фазу. Вчора група бійців десантувалася безпарашутним способом, інша частина резерву займалася на полігоні. Оперативний резерв першої черги – це люди, які вже служили в лавах Збройних сил України у різних родах військ. Гвинтокрил Мі-8, висота близько 15 метрів. Задача – висадитись та зайняти позиції. Thank you.
Безпарашутне десантування відбувається на системі «Канат-1». У бою такі навички знадобляться, говорить 28-річний солдат Федір Качунюк. Чоловік служив у десанті, але на Львівщині. Дане десантування мені нагадало, що я десантувався з парашутом 10 років назад. Враження дуже хороші моїх товаришів, всі задоволені даним видом десантування. Далі зрозуміло, що було трохи страшно для першого разу, але другий раз було набагато краще. Вперше висадився з гвинтокрила у такий спосіб колишній боєць Національної гвардії України Руслан Клейменюк. Сьогодні в мене взагалі емоції море. Ну, мені сподобалось. Було спочатку страшно, да. Ну, далі перший раз пустився. Далі вже мені сподобалося, вже не так було страшно. Це більш морально тяжко, ніж фізично. Ну, себе настроїв, спустився, все нормально. До зборів резерву 79-ї бригади загалом залучено понад 300 бійців. Вони з різних міст, різного віку, у різних званнях. Резерв розбили на групи. Поки одні опановують нові способи десантування, інші вправляються зі зброєю. Вогнова позиція 10 метрів попереду до бою. На даному начальному місці ми опрацьовуємо одноманітність прицілювання. Це такий немаловажний факт, що повинен кожен військовослужбовець знати для цього. Ми, як ви бачили, ставили пулю на ствол для того, щоб вони зробили м'який спуск. Мало хто розуміє, як правильно натискати на спусковий гачок, і ми це вчимо. Для чого це потрібно? Потрібно це для того, що є, всі військові знають, коли ми на один міліметр совуємо ствол, на 100 метрах це виходить великі дистанції. Серед резерву є люди з бойовим досвідом. Юрій з позивним «Цвіток» воював на сході країни у 2015 році. Чоловік каже, навчання та відточування військової справи зайвим не буває. Насправді то дуже класно, що от нам дають змогу хлопцям отак не забувати, згадувати, відчувати щось нове. І навіть порівнюючи свій досвід у сухопутних військах, потрапивши сюди, я дуже багато вивіз, ось уже треті збори, дуже багато чого нового дізнався насправді. Навіть ті речі, які здавалися абсолютно зрозумілими, але те саме поводження, як тримати той автомат, і все це по-іншому. І з кожним роком все це досконалюється, і то треба знати просто. Через несприятливі погодні умови стрільби перенесли. Вони відбудуться днями. Збори розпочались 15 жовтня, триватимуть до кінця місяця. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївський зоопарк поповнився самцем сніжного барсу на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного та ботанічного парку Мюлхаус. Барса передали за рішенням координаторки Еми Нігрен в рамках міжнародної програми розведення сніжних барсів у Європі. В Миколаївському зоопарку є доросла самка. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніжними барсами потомства. Тіксі вже помістили до вольєру. Про це повідомляється на офіційному сайті Миколаївського зоопарку. Більше про це, про перевезення сніжного барсу до Миколаєва, дивіться у наступних випусках новин. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск дивіться о 17:00.